Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Геннадій Корж. І сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в книзі Йони, 3 розділ, 4 вірш. І Йона почав проходити до міста, як хода одного дня, і проповідував, кажучи, ще 3 дні і Ніневія буде зруйнована. Передусім, пророк Йона, так само, як і багато хто з нас, отримавши слово від Господа, став перед вибором – продовжувати робити те, що хочеться, і вирушити відпочивати до Фарсису, або ж іти проповідувати в Ніневію. Він вибрав Фарсис. І як каже Слово Боже, як деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. Спочатку команда корабля, на якому він плив під час шторму, викинула його за борт. Потім його проковтнув велетенський кит, в утробі якого він пробув 3 дні й 3 ночі. І тільки після цього він змінив своє рішення, що і стало підставою для виходу з усіх проблем. Тому що життя тих, хто покликаний нести Слово Боже, не в руках людських. Воно не залежить від стихій світу і навіть не перебуває у владі смерті, а в руках Всевишнього Бога. Як написано, усі освячені у твоїх руках, вони під тобою. Дорогі друзі, нехай ця історія нагадує нам про силу покликання і важливість слухняності Божій волі. Нехай Господь благословить вас сьогодні і завжди. Амінь.